Олександр Зубченко «Під чужим небом». Продовження. Хоп поспіхом прийшов до Вардана, швидко поговорив з ним, віддав йому невелику торбинку з грошима і попрямував до кімнати. Івась у цей час чистив його одяг щіткою з бобрового хутра. Китаєць наказав Івасеві усе обришити та збиратися. «Ми маємо дуже швидко виїхати». Хоп взяв хлопця за плечі, пильно подивився в очі і сказав, що зараз він зустрінеться з дуже знатною особою, який також прислуговуватиме. Вони негайно вирушають у далеку подорож до чудової країни його дядечка Хо Батьківщини. Подорож може бути небезпечною, тому він вимагає від Івася абсолютної слухняності і відданості. Івась пообіцяв, що буде вірно йому служити. Хо ласкаво подивився в Івасеві очі і попрохав його виказувати якнайбільшу шану тій особі, з якою той скоро зустрінеться. Вони швидко зібралися, склали речі на спину Віслюкові та поквапилися з гостинної оселі Вірменина до центру міста. У багатому будинку, в центрі кафе, метушилося. Слуги та воїни готувалися до від'їзду. Вони носили скрині з речами, запасалися харчами, готували зброю. Далека подорож була ще й небезпечною. Знатний юнак був не хто інший, як Чжу Юцзянь, принц, старший син імператора Китаю. Чому він опинився в такому віддаленому від Китаю місці? Хо знав. Саме він координував дії принца і організовував цю складну подорож. Обставини складалися так, що необхідна була присутність Чжу в імператорському палаці. Імператорська влада там втратила свою силу, поступившись впливу оточення євнухів та чиновників. Принц уже декілька років жив в Італії, вивчаючи різні науки, а найбільше – малярство, до якого мав неабиякий хист. Він мало цікавився придворним життям у батьковому палаці, а ще менше – внутрішньою політикою країни. На той час ситуація досягла критичної точки. Імператор став мало не фіктивною фігурою. При дворі процвітала корупція і хабарництво. Окрім того, велику загрозу становила Манчжурія, яка претендувала на престол і владу в Китаї. Талановитий політик і спритний воїн, вождь манчжурів Нурхаці створив дисципліновану і навчену армію, прокаючи амбітні і чіткі плани завоювання Китаю. Тепер, з урахуванням того стану, у якому перебувала влада верхівки, це не вдавалося нездійсненним. Хо, як представник вірної династії Мін, ранки урядовців з нагляду за господарством осіб імператорської крові, боровся проти системи, яка неминуче вела до розвалу могутньої держави. Як це не дивно, але все придворне управління опинилося в руках жінок і євнухів, котрих налічувалося більше тисячі осіб. Імператор не знав, або й не хотів знати, що твориться в державі, повністю довіряючи своєму оточенню, яке цим користувалося аж надто активно. Усе змінювати треба було радикально і терміново, але для цього необхідна була присутність принца, щоб передати йому владу, забравши її з рук не стільки батька, скільки його оточення.
Хо зібрав гроші, взяв із собою декількох вірних та розумних помічників і вирушив з караваном через Середню Азію до Криму. Звідти він надіслав листа до принца через своїх помічників, а сам залишився, щоб забезпечити зворотній перехід. На Івася він натрапив зовсім випадково. Якби не історія з убивством татарина, то зараз перебував би хлопець десь в іншому місті. Китаєць радше інтуїтивно відчув необхідність цієї купівлі, ніж практично потребував її. Проте за цей час він жодного разу не пожаркував. Хлопець йому сподобався, був меткий і розумний, старанний і роботящий. Хо сприймав Івася як власного сина, хоча це почуття було йому незнайоме, бо дітей у нього ніколи не було. Усе своє життя Хо присвятив вивченню бойового мистецтва задля охорони імператорської особи, у чому досяг найвищих вершин. Караван був готовий до подорожі. Принц сидів у високому з накриттям екіпажі, з усіх боків закритому металевими ростами. Попереду і ззаду їхали по три вози з воїнами, слугами та збіжжям. На передньому сидів Хо з Івасем. Вони піднімалися вузькою дорогою серед пагорбів. І коли нарешті виїхали на найвищий, звідки капу було видно, як на долоні, побачили море. Туманно-синє воно зливалося з обрієм і переходило в небо, у якому велично сходило сонце. Ця картина заворожила обох. Вони дивилися на цей чудовий краєвид, похитуючись на возі, і кожен думав про своє. Хо – про свою батьківщину, до якої він повертався, а Івась – про своє спалене село, від якого доля відносила його все далі і далі. Наступного дня Атманджа, новий хазяїн Юрася, розбудив його у досвіда та знаками наказав збиратися. Юрась швидко схопився з глиняної підлоги з постеленим на ній шматом овечої шкури і пішов за турком на двір. Стояв густий туман, птахи співали як удома, і Юрась ледве стримував сльози. Але ніс зрадницьки зашморгав, на що Атманджа показав щось начебто заспокійливе. Вони пішли тим же шляхом, яким прийшли сюди. Цього разу Атманджа здебільшого мовчав, і видно було, що невеселі думки відбивають зморшками на його лобі. Нарешті вони дісталися великої площі, оточеної невисокими, схожими на казарми продовгувастими будівлями. Згодом з'ясувалося, що це були казарми султанського яничарського корпусу, де жили та служили яничари, грізні воїни султана. На цю площу звідусіль турки приводили хлопчиків, яких привезли з багатьох християнських країн, що знемагали під владою турецького султану. За традицією, їх тепер мали навернути до ісламу, а саме обрізати, поголити голови та прочитати шахаду – символ віри. Для цього тут було напнуто три намети, у яких проводили обрізання. Хлопців вишикували у дві шеренги. Згодом з'явився Оджабаши з мулами і подав команду. Воїни почали хапати хлопців і заводити в намети. Звідтіля пролунали крики болю і страху. За кілька хвилин бліді і заплакані хлопці з поголеними головами
були конвойовані до місця, де стояли мули, які кожному диктували турецькою мовою шахаду і змушували повторювати. Це було схоже на моторошну виставу, і Юрась з острахом чекав своєї черги. Воїн грубо схопив його за лікоть і поволік до намету. Далі все сталося, як у жахливому сні. Сорочка на грудях розірвалася, і під нею зблиснув срібний хрестик, який дивом уцілів під час подорожі. Турки здійняли скажений елемент. Хтось підскочив і зірвав його з Юрасевої шиї, кинув на землю і почав несамовито втоптувати в порохню. Кілька з них схопили хлопця і кинули на високий стіл, заплямований кров'ю. Що було далі, Юрась майже не пам'ятає. Отямився лише тоді, коли його вже підвели до мули. Він механічно повторив усе, що йому казала, і повернувся до стою, ледве пересуваючи ноги від болю і втоми. Тепер їх почали знову оглядати, але вже не так, як на ринку, обстежував сам Оджабаши. Він пильно вдивлявся в обличчя, оглядав фігуру, обмацував руки і плечі. Найміцніших ставив хлопців від води окремо. Їх готуватимуть до обов'язків пажів султана. Повз Юрася Оджабаши пройшов побіжно, ковзнувши поглядом, надто зіщурений був хлопець, наляканий нещодавнім насильством. Усі процедури настільки втомили Юрася, що він бажав зникнути хоч куди. Коли все закінчилося, хазяї позабирали хлопців і повели у свої домівки. Юрась і крихти не мав у роті з учорашнього ранку. Тож удома в Атманжі, коли запросили до спільної трапези, хлопець накинувся на їжу з такої жадібності, що діти зареготали. Але Атманжа суворо прикрикнув на них, а хлопця навіть ляснув по потилиці, на що той ображено засопів і, нахиливши голову, люто зиркав на Юрася, якого хазяїн теж різко зупинив. За знаком Атманджі усі стали до молитви. Турок щось показав Юрасеві, але той, не розуміючи, стояв розгублено. Атманджа склав Юрасеві руки для молитви, підняв його голову догори і почав молитися. Коли молитву було закінчено, усі підійшли до імпровізованого столу, обідали на тканому рядні, підібравши ноги. На обід був пісний плов, який видався голодному хлопцеві дуже смачним. І тепер, хоч як йому хотілося їсти, Юрась боявся взяти їжу, пам'ятаючи грузливий сміх дітей. Тим більше, що його невизначене становище – чи то бранця, чи то наймета, змушувало стримуватись. Атманджа взяв Юрася за руку і показав, як треба брати плов. Діставши дозвіл, хлопець потрошку, стримуючись, почав жувати рис, поглядаючи на присутніх. Але всі були зайняті їжею, і Юрась, вже трохи оговтавшись, почав швидше наминати смачну страву. Усіх, кого забирали в яничари, віддавали в турецькі сім'ї, щоб вони, по-перше, потручилися, по-друге, перекинулися до ісламської віри. Після обряду обрізання їм давали турецькі імена. Юрась ще не розумів, що його вже назвали Муратом, і поки що не відгукувався, коли Атманджа звертався до нього на нове ім'я.
Хлопці мали працювати на хазяїна, виконувати всю тяжку і брудну роботу, загартовуючи тіло і душу. Турки дуже цінили таких робітників, тим більше, що плата за них була невелика. Але Оджа-баши, який керував цим процесом, ставив суворі вимоги. Вихованець після проживання в турецької сім'ї мав бути здоровим, істинно віруючим та досконало знати мову і турецькі звичаї. Ще краще, якби він забув усе, що було до турецького полону – батьків, батьківщину і рідну мову, а головне – Христа.